Зустріч єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Владики Мілана з журналістами розпочалась по-різдвяному, а саме з колядування ансамблю із села Дубрівка Ужгородського району. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Такі зустрічі у стінах єпископської резиденції стали вже традиційними. Щороку владика підсумовує життя та діяльність єпархії за минулий рік. Так, у 2017 році Мукачівська греко-католицька єпархія святкувала 70-річчя від дня мученицької смерті блаженного Теодора Ромжі. Ми мали минулому році 70 років від мученицької смерті нашого блаженного священномученика Теодора. Воно пройшло так не дуже, скажімо, торжественно якось, але були молитовні заходи, які зібрали багато людей, чи в Хусті, потім паломництво матері молитви, яке пішком зробили з села Лавки, де останню таку торжественну літургію відслужив блажений Теодор Ромжа. Крім цього, Українська греко-католицька церква в минулому році втратила свого духовного наставника Любомира Гузара. Його на заході згадав владика Ніл, зачитавши декілька рядків мудрих роздумів патріарха-настоятеля щодо війни, зокрема на сході України. Ми зараз живемо в стані такої війни гібридної. І він каже прекрасні слова. Багато хто думає, що мир – то відсутність війни, але мир – це дещо більше. Мир – це добрі стосунки між людьми. Коли ми не брешемо один одному, не шукаємо вигоду, не бажаємо зла. Що ж до життя єпархії, то владика відмітив сумну статистику. Якщо до початку військових дій на Сході Мукачівській єпархії вдавалось збудувати в області щороку в середньому 15 церков, то в останні роки ця тенденція зменшилась. До прикладу, в минулому році з важкою соціально-економічною ситуацією вдалося освятити тільки 5 церков. Середньо перед війною 14-15 нових церков на рік відкривалося. Коли почала війна, було лише 6, цього року лише 5 церков і каплиць, які були освячені. Це показує, хоча будується, на даний момент залишилося ще в будівництві 30, було 35, але це показує той тяжкий стан економічний наших людей. Закінчили зустріч нагородженням премії імені Михайла Лучкая авторам та журналістам, які трудились на ниві духовної історії Закарпаття.